Розкриття нових фактів, невідомих сторінок історії Миколаївщини і України. У телевізійному проєкті «Справа номер» триває вивчення минулого, що досі залишалося незнаним. У кожній серії унікальний матеріал, знятий на основі документів, що зберігаються в Державному архіві Миколаївської області, архіві Міністерства внутрішніх справ України, архіві Управління Служби безпеки України в Миколаївській області. Українська національна революція, репресії, Голодомор, Друга світова війна. Наша історія рясніє білими плямами. Також у рамках проєкту створено цикл серії «Кримінальна Миколаївщина» на основі справ, що зберігається в архіві Апеляційного суду Миколаївської області. Це розкриття гучних кримінальних справ минулого. Проєкт створюється за інформаційної підтримки Миколаївської редакційної групи видання «Реабілітовані історією» обласного центру пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності. Справа номер на телеканалі «Миколаїв» щосуботи о 19:30.